Закон про Інститут національної пам'яті Польщі, ухвалений Сенатом Республіки, не відповідає принципам партнерства. Так вважає президент України Петро Порошенко. На своїй сторінці у Фейсбуці глава держави висловив стурбованість рішенням польського парламенту. Він зазначив, що оцінки, які містяться в законі, абсолютно необ'єктивні і категорично неприйнятні. На його думку, історична правда вимагає відвертої розмови та діалогу, а не заборон.